Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Які державні програми по компенсації грошей на ремонт пошкодженого житла для ОСББ діють у Миколаєві? Про роботу відділення медичної реабілітації для пацієнтів, які пережили інсульт, та яким так званим чоловічим професіям на Миколаївщині навчають жінок? Я, Вікторія Андрушків, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Миколаєві діє дві основні державні програми компенсації грошей на ремонт пошкодженого житла та енергомодернізацію багатоквартирних будинків. В рамках державної програми «Відновидім» ремонтують 114 багатоповерхівок. Скористатися цією компенсацією можуть лише співвласники багатоквартирних будинків. 100% витрат компенсують двома виплатами. Паралельно працює програма компенсації від держави та міста «Енергодім». Гроші повертають в розмірі 40% з державного фонду і 30% з міського бюджету. В її рамках зараз модернізуються 23 багатоквартирних будинки. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора комунальної установи «Центр енергоефективності міста Миколаєва» Ольга Гавеля. Голова ОСББ «Миколаївський південь» Світлана Добровольська розповіла, що будинок на вулиці Театральній було пошкоджено через обстріли. Загалом розбито 540 вікон, це без урахування балконів та лоджій. Пошкоджено дах, цоколь та вхідні двері. Рішенням більшості співвласників вирішили скористатися програмою «Відновидім». 7 338 000. Отримали 70%. Зараз вже закриті акти виконаних робот. От, ждемо 30%. Ну, якщо будуть вже там, може, якісь помилочки будуть, може, якісь недоліки. Ну, надіємося, будемо, що виконали всі роботи. Підрядник виконав роботи за півтора місяці. За цією програмою можна відновити пошкоджену обстрілами покрівлю, вікна, двері, міжпанельні шви тощо. Як працює програма, розповіла виконуюча обов'язки директора комунальної установи «Центр енергоефективності міста Миколаєва» Ольга Гавеля. ОСББ формує документи, пакет документів. Це або проєктна документація, якщо багато пошкоджень і фінансового навантаження велике, більше мільйону. Тоді вони беруть цей пакет документів, проєктну документацію, інженерний звіт. Можна звертатися за супровідом до центру, можна це робити самостійно. І оформляють першу заявку, яка буде, в принципі, тим покликом до того, щоб фонд відреагував на запит щодо відбудови будинку. Далі голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків укладає договори з підрядником та технаглядом, після чого починаються роботи. По закінченню технагляд перевіряє їх якість та відповідність. Акти відправляються знов до фонду. Перший авансовий платіж у розмірі 70% надходить після першої заявки, другий – 30% від всієї вартості на заключних етапах, після того, як акт виконаних робіт переглянув фонд енергоефективності, розповіла Ольга Гавеля. Супроводжувати представників об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в оформленні документів, договорів, експертиз та взаємодії з фондом енергоефективності можуть. Комунальна установа «Центр енергоефективності міста Миколаєва», громадська організація «Центр розвитку житлового фонду Миколаєва», приватні проєктанти або ж голова ОСББ може співпрацювати з фондом напряму. До комунального центру енергоефективності звертався Дмитро Топчий, який керує будинком на вулиці Потьомкінській. Ми подали заявку, і нам було відновлено усі вікна в під'їздах на металопластикові вікна. Загальна вартість проєкту складає 426 тисяч гривень. На даний момент всі роботи завершено. З мешканців ми нічого не збирали. Також співвласники багатоквартирних будинків можуть скористатися програмою «Енергодім», яка фінансується на 40% з державного фонду, на 30% з місцевого і 30% мають заплатити мешканці будинку. За пакетом «Алегким» можна зробити реконструкцію теплових мереж в підвалі і встановити індивідуальні теплові пункти. Також можна замінити вікна в під'їздах. В будинку на Крилова 50А 120 квартир ще до початку опалювального сезону в підвалі встановили індивідуальний тепловий пункт в рамках програми «Енергодім». За словами голови ОСББ Олени Гордієнко, це дозволило заощадити 30% на оплаті за тепло. Обійшлися своїми силами, так сказати, своїми коштами, кредити не залучали,
Ну, вдалося нам це реалізувати. Загальна сума проєкту 1,5 мільйона була. Ну, 40% відшкодування ми очікуємо зараз від фонду. Ми вже роботи завершили, відправили їм теж необхідні документи, вони нам повинні 40% відшкодувати. І 30% нам відшкодувала міська рада. В пакеті Б перелік заходів з енергозбереження та енергоефективності ширший та передбачає термомодернізацію будинку, утеплення горищ, підвалів, встановлення індивідуальних теплових пунктів тощо. 70% компенсує фонд, 10% – місто. Але зараз ним користуються лише ті ОСББ, які подавались понад рік тому. Станом на 16 березня в рамках програми «Енергодім» модернізують 23 будинки. Щоб підготувати документи для участі в програмі, треба зібрати співвласників та погодити участь у програмі, отримати сертифікат від енергоменеджера, сформувати заявку та відправити її до фонду. У разі схвалення фонд дає зворотній зв'язок, укладається договір представників ОСББ з підрядником, після чого починаються роботи. По їх завершенню акт виконаних робіт, завірений технаглядом, відправляється на верифікацію у фонд. Якщо там його схвалюють, на рахунок ОСББ зараховують гроші. Всього в місті 3300 багатоквартирних будинків, близько 700 з них в управлінні ОСББ, розповів начальник управління сталого розвитку міста Володимир Ніколайчук. Майже всі існуючі програми співфінансування або субвенції, це прямого фінансування, не розраховані тільки для будинків, де створили ОСББ, тому що наші європейські партнери, які в основному фінансують ці програми або являються донорами цих програм, вони розглядають це як міні-рівень місцевого самоврядування в місцевому самоврядуванні. Тобто ОСББ – це найменша ланка управління в місцевому самоврядуванні. У міській лікарні номер 5 працює відділення медичної реабілітації для пацієнтів, які пережили інсульт або мають ускладнення після перелому кісток, розповів фізичний терапевт відділення реабілітації Едуард. З 1 лютого до 16 березня лікувалися 53 людини. У відділенні пацієнтам надають безкоштовні комплексні процедури – лікувальну фізкультуру, фізіотерапію, психотерапію, масаж та роботу на тренувальних стендах. Пацієнти звертаються з різними патологіями до нас. Як і з неврологічними патологіями, неврологічними, нейрохірургічними та травматологічними патологіями, такі як інсульти, травми, переломи, операції на головному мозку. Дуже багато різних пацієнтів до нас поступає з різних місць міста, області, а також сусідніх областей. В середньому за місяць проліковується від 40 до 46 хворих. Військові найчастіше часто з ампутаціями, часто з міновибуховими травмами. На Миколаївщині жінок навчають так званим чоловічим професіям. У Первомайській громаді тривають курси водійок тракторів, організовані жіночим центром працевлаштування в рамках проєкту «VACT» – «Діємо задля жінок і їхніх можливостей». Навчання відбувається на базі одного з підприємств Миколаївщини. Директор підприємства каже, по закінченню навчання планує взяти на роботу 2-3 жінок. У наш час, тяжкий час, коли йде в державі війна, є потреба механізатора. Тому ми намагаємося навчити дівчат, жінок, щоб була повноцінна заміна нашим механізаторам. Дівчата способні, всіх є категорії, вони всі добре навчаються, тому в майбутньому так думаємо, що візьмемо для себе на підприємство 2-3 робітниць, щоб була повноцінна заміна нашим хлопцям, які зараз проходять службу в ЗСУ. Загалом до курсів водійок трактора долучилися 15 жінок. По завершенню навчання учасниці отримують сертифікати, говорить регіональна координаторка проєкту Ольга Степаненко. В рамках проєкту також тривають курси комп'ютерної діагностики авто, малярок-штукатурщиць та курси поклейщиць-шпалер. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».